До речі, вона вже зібрана. Загальна потужність цієї люстри світить вона як 10. Головне перед початком роботи. Всім привіт! Без сумніву, освітлення – це важлива частина будь-якого інтер'єру. Саме тому сьогодні я розповім про доволі оригінальну світодіодну люстру «Світкомплект Acrylic 08S». Вона зроблена в стилі модерн, тому має добре пасувати до оформлення сучасних осель. Давайте розпакуємо та подивимося, що входить до комплекту. А до комплекту входить, власне, сама люстра. До речі, вона вже зібрана і нічого додаткового з нею робити не треба. Пульт дистанційного керування, інструкція та гарантійний талон. Загальна потужність цієї люстри 110 Вт, а світить вона як 10 звичайних лампочок розжарювання по 100 Вт кожна. Цього достатньо, щоб добре освітити приміщення площею 20-30 квадратних метрів. Давайте підключимо люстру та подивимося, як вона світить. Система кріплення «Легкий монтаж» дозволить встановити даний світильник на стелю будь-якого типу – гіпсокартонну, натяжну чи навіть бетонну. Завдяки зрозумілій інструкції впоратися з монтажем цього світильника доволі просто. Головне, перед початком роботи не забудьте вимкнути живлення мережі. Тепер налаштовувати колірну температуру, яскравість і стиль підсвічування можна дистанційно. На мій погляд, вімкнена люстра виглядає дуже красиво. Відмінне рішення для просторої кімнати. А чи сподобалася вона вам, пишіть в коментарях до відео. В описі до цього огляду я залишаю посилання на сайт, де ви зможете більш детально ознайомитися з характеристиками світодіодної люстри «Світкомплект Acrylic 08S», а також дізнатися її актуальну вартість. В мене на цьому все. Підписуйтесь на канал, тисніть дзвоник. Побачимось, коли побачимось. Па-па!